час авторського концерту G3. Педагог музичної школи Дмитро готував його для трьох гітар уже давно. Допомогти йому у цьому запропонував друг Річард, що організує вуличні концерти. Запросили навіть музикантів з інших міст. Однак того вечора виступ таки зірвався. Гляньте, як ви траву топчете, які сіють за городські дії. Тут відпочивають люди. Якщо ви зараз тут не були, я б тут не ходив. Два музыканта, которые приехали специально, чтобы сегодня играть, приехали из другого города. Вот благодаря вам они сегодня не сыграли. Хотя, то есть, это... Так идите туда, вот, все, идите вы туда. Вот. Невідомий молодик мав претензії щодо концерту, згадують музиканти, однак вони постійно змінювались. Спочатку він запросив хлопців звільнити газон, потім був незадоволений гучністю інструментів. Пізніше привів двох друзів у камуфляжі. Концерт зірвали. Ну, они вот просто пришли и стояли. Да, а этот парень говорил, что вы здесь играть не будете, вас сейчас раскидают. Фактически никаких документов о том, кто он такой, он так и не показал. О том, кого он представляет, он сказал, что на общественных началах он помогает. Вот, и все. Хто правий у конфлікті, вирішили залишити на розсуд міліції. Проте страж правопорядку не побачив суті справи. Ну я не бачу тут признаків правонарушення. Я прошу прощення, я би хотів, щоб цей молодий чоловік все-таки назвав своє ім'я, тому що то є якби, ну, ви розумієте, як? Це відео зібрало у мережі більше 10 тисяч переглядів. Дехто навіть упізнав молодика. Яворский Вова – прихвостень одной из днепропетровских ОПГ. До Майдана занимался фейковыми благодейными фондами, разводами, угрозами. Потом тетушки. Сейчас они крышуют внешнюю торговлю и малые магазины во всем центре города и набережной. Сам чоловік теж назвався Володимиром та представником громадського формування «Вітязь». Ми зв'язалися з Вітязем, одначе коментувати ситуацію навіть по телефону там відмовились. Ну, поки ми ще не маємо такого змоги. Точно, ви не в місті знаходитесь? Да. А когда вы будете? Не знаю. Этот человек, это представитель вообще вот вашей организации, который там на видео? Дашка, я буду когда в городе, можете меня набирать. Коли саме повернеться, Віталій Кучеренко не повідомив, бо дзвінок обірвався. Сподіваємось, ненавмисне. Коментар міськради ми теж отримали телефоном. Заявлення всі, які ділають, танцюють, поють, пляшуть. Кто бы это ни был, должна быть заявка во внутреннюю политику. Если хотят разовый документ, допустим, платный, ну разовый, это который, ну просто, вот человек, мало ли, может быть, они там, ну, какой-то концертная деятельность, это разовый документ 24 гривны квадратный метр. Но сегодня вся набережная стоит с абонементами. Проте Річард і Дмитро вже проводили подібні концерти на набережній і раніше, розповідають, претензій до них не було. Точно так же, в такому же форматі це було. Точно так же були дві небольші колонки, ми виставляли апаратуру, вот, грали, причому це по часу длительно, ніхто не підходив ніколи, не задавав ніяких питань. Анна Єлизавета Мельниченко, Дмитро Польшак, новини 9 каналу. Браво.